Відзавтра в Україні дощі та мокрий сніг. Синоптики прогнозують, що сніжитиме в західних областях, а також на Житомирщині та Вінниччині. На Закарпатті та в Карпатах очікується ожеледиця, вночі підморозить, а от на півдні країни чекайте дощів. Поліпшення погоди очікується аж 16 листопада. Передзим'я – так назвала погоду представниця гідромедцентру Наталя Птуха. Цей тиждень у нас ще спокійний, вже з певними натяками, скажімо так, на передзим'я, а ось вже з наступного тижня там трошки буде змінюватися синоптична ситуація, але навіть наразі поки що таких якихось активних атмосферних фронтів з інтенсивними снігопадами в найближчій синоптичній перспективі ми не очікуємо.